чого ж чекати від нового закону про ЖКГ. З 1 травня набув чинності закон, згідно з яким вводиться 4 види договорів між споживачем та надавачем послуг. Зокрема, відтепер комунальники мають право безперешкодно потрапити додому до споживача послуг, щоб зняти показники лічильників. За борг передбачається штраф. Буде доведена відповідна пеня за прострочений платіж у розмірі 0,01 від суми боргу за кожен день затримки. Тобто за рік такий штраф може складати до 3,5% від розміру борга. Виконавець комунальних послуг матиме право перепиняти дії надання споживачу у разі непогашення в повному обсязі заборгованості за спожиті комунальні послуги протягом 30 днів. Від дня попередження. Також споживач має право зменшувати платню за неякісне надання послуг або вимагати відшкодування за ненадання послуг. Втім, це потрібно буде довести.